Отже, ми продовжуємо по новою інструментарій полігонального моделювання у блендері. Для цього нам трохи знадобиться підготовити нашу систему. Ми зазвичай будемо працювати у вкладці UV Editing для того, щоб розфарбовувати наші елементи. Яким чином у нас є текстурна розгортка. Ось ми тут її якось. Ага, пробачте, спочатку ми спробуємо матеріальчик надати у шейдингу, да? У нас є зображення, котре ми звикли використовувати. Це зображення багатокольорової такої веселки. Ми її до кольору підмикаємо. І переходимо після того до UV Editor'а. Для того, щоб тут у нас відображалося все це, нам потрібно зробити ще. А що? Нам потрібно так, це прокрутити та вмикнути відображення наших текстурок. Ось таким чином. Так, повертаємось. Обираємо усе. У вкладці UV Editing обираємо всі елементи та масштабуємо їх за нульовою часткою. Тут у нас є табличка кольорів, котру ми будемо використовувати замість процесу текстурування. Ось таким чином. І ми це все ось так зрушимо, приберемо зайве, щоб у нас тут була полосочка. Це як завжди. Отже, у нас з вами існує куб. Так, я приберу все зайве. Сьогодні ми будемо моделювати якусь будівлю. Для цього ми з вами збільшимо розміри нашої площадки, за якою будемо працювати. Я трошки ще, мабуть, вімкну відображення ребер для того, щоб нам було трохи зручніше працювати. Ctrl-A Apply. Так, що нам потрібно? Нам потрібно буде вімкнути інструмент, який буде демонструвати гарячі клавіші, котрі я буду натискати. Я думаю, що ось ми підготувалися. Отже, у нас існує бокс розмірами 10 на 10, якщо я не помиляюсь, розміри. Да, 10 на 10 метрів. І ми будемо працювати у режимі Edit Mode, як завжди. Обираємо верхню площу. Дублюємо цю верхню площу, натискаємо Shift-D та масштабуємо цю поверхню відповідно до наших з вами потреб. Які у нас потреби? Ми будемо підіймати нашу будівлю, використовуючи екструд, але ми трохи, ну, кольори, мабуть, потім будемо змінювати. Ось таким чином. Далі ми ще раз скористаємось дублюванням Shift-D та масштабуванням S для того, щоб встановити базову поверхню нашого будиночка. Далі ми натискаємо клавішу G і рухаємо за відповідними вісями X та відповідними вісями Y для того, щоб встановити цю споруду у потрібному місці. Використовуючи видавлювання, натискаючи клавішу I, ми зробимо два поверхи.
ось таких ось, ну приблизно однакових. Після цього, що ми можемо тут розробити? Наприклад, я зроблю наступне. Беру ось цю поверхню, її теж продублюю, трошки її посуну за вісю Z. Так, пробачте. Ось таким чином, та відмасштабую теж за вісю Z ось таким чином. Що за споруду ми з вами будемо моделювати? Ми будемо моделювати щось на кшталт салуна середнього західу. Ось таким чином я це буду прокреслювати. Але для того, щоб нам краще було працювати, ми перейдемо до режиму Alt-Z, оберемо на боковому вигляді усі ці полігончики та надамо їх просто іншого кольору. Вимкнемо Alt-Z для вимикання напівпрозорості та у UV-розкладці за допомогою кнопочки G зрушуємо цей елемент, щоб він мав, наприклад, ось такий колір. Ну, або інший колір, який вам подобається, з якого ви бажаєте, щоб будиночок наш був. А отже, ми з вами будемо розробляти, натискаючи L та посуваючи ось тут цей козирек. Ось ми його, мабуть, ось так розташуємо. Далі цю частку ми видавимо ось таким чином. Це буде вхід на другий поверх. Для того, щоб розробити вхід на другий поверх, ми зробимо сходинки. Для того, щоб зробити сходинки, ми поступимо наступним чином. Беремо ось цю поверхню, здублюємо Shift-D. Після цього ми видавимо, так, пробачте, екструдом видавимо під розмір сходинки. Ось, мабуть, щось на кшталт ось такої. Далі ми натискаємо L на клавіатурі для того, щоб цю сходинку обрати. Далі ми натискаємо Alt на клавіатурі та прокрутчик мишки для того, щоб обрати інший боковий вид ортогональний. Ну або якщо у вас є додаткова клавіатура, можете користуватись цифрами на додатковій клавіатурі для перемикнення між видами. Та далі ми Shift-D здублюємо та встановимо відповідним чином наші сходинки. Наприклад, ось так. І повторюючи це, ми можемо так само далі спробувати це продублювати. Ну, я ще раз перемикнусь. Shift Duplicate. І ми з вами ось таким чином це проробляємо. Якщо натискати Shift R, ми з вами зможемо ось таким чином, використовуючи однакові офсети, розміри, продублювати ці сходинки. Ну, взагалі, мабуть, ці сходинки я дуже далеко одне від одного розташував, тому я трошки це спробую змінити. Ну, я трошки зміню ще і масштаб цих елементів. Так. Ось приблизно таким чином.
Це будемо розташовувати. Так, а зараз надто великий розбіг. Так. О, щось на кшталт ось такого. Мабуть, цього вистачить. Отже, сходинки ми з вами розробили більш-менш вдало. Далі я продублюю цю поверхню. Shift-D, S для масштабування. Встановлю GY, GX у відповідному куті. Далі цей елемент повинен бути в мене квадратний. Ну, нібито він не є квадратний. Отже, я зроблю наступне. Екструдом витягну цей елемент ось таким чином. А я його виберу, натискаючи клавішу Alt на клавіатурі. Перемикнусь ось сюди до бокового вигляду і ще раз Shift-D. Так, це у нас вісь Y, якщо я не помиляюсь. Ми цей елемент здублюємо ось таким чином. Shift-D. Дублюємо його, наприклад, ось таким чином. Дублюємо через один елемент, ось таким чином, встановивши ці кріплення для того, щоб наші сходи були більш-менш вдало якось розташовані. Перемикаємось до вигляду бічного. Тут ми з вами зробимо наступне. Дублюємо Shift-D цей елемент, користуємось видавлюванням, теж приблизно розробляємо цей елемент квадратним. Обираємо цю колону і дублюємо її за вісю X, обираючи певне відстання. Shift-R ми дублюємо необхідну кількість цих елементів. Останній елемент в мене трохи вийшов за межі, я його посуну ось таким чином. Далі ми зробимо наступне. Тут ми беремо цю поверхню і видавимо кудись туди приблизно. Ага, не дотяг. Не дотяг, тому GX продовжуємо приблизно ось таким чином. Видавлюємо цю зону. І цю зону теж видавлюємо та встановлюємо ось сюди. Такий невеличкий балкончик отримали. Далі ми з вами беремо цю поверхню та її видавимо приблизно кудись ось сюди, якщо я не помиляюсь. Далі на сходи потрібно буде робити окреме кріплення. Трохи це зараз подивимось. Ну, бажано бачити якийсь референс передачами для того, щоб краще виходило. Натискаємо на нумпаді точку для того, щоб сконцентрувати увагу на цьому осередки. Shift-D, продублювали, Escape, відокремили. Далі я перейду до
вигляду бічного, та спробую видавити це кудись та розташувати якимось, наприклад, ось таким чином. Після цього нам потрібно буде цей елемент кудись встановити більш вдало, тобто L натискаємо, G та за потреби його до налаштовуємо. Дублюємо цей елемент Shift-D, за Z і його трошечки нижче розташовуємо. Це нижнє кріплення буде наших сходинок. Нижнє кріплення наших сходинок. Ну, нехай якось воно ось таким чином виглядає. Далі ми його можемо впорядковувати так, як вважаємо за потрібне. Я оберу нижню поверхню та за вісю Z трохи її ось таким чином зрушу. Також я зрушу за вісю X ось таким чином. Це елемент. Ще ми утопимо сходинки в ньому. GZ. Ось таким чином, щоб у нас не виглядали сходинки за цей елемент. Ну, нібито усе гаразд. Нібито ми це якось-то розробили. Рухаємось далі. Продублюємо ось цей елемент Shift-D за Z, та замасштабуємо теж за вісю Z. Ось приблизно таким чином. Трошки цей елемент ми, мабуть, ще збільшимо, відмасштабуючи. Що ми робимо взагалі? Ми ось тут колони розробляємо, які будуть тримати трохи тримати цей об'єкт. Так, за Z там ми це розробили. І десь у характерних точках будемо це встановлювати. Дублікат Shift-D за вісю Y ось сюди. Так, рухаємось тут. Беремо цю колону L. Виділити цей елемент Shift-D за X. Продублюємо. Посунемо GX до краю. Ось таким чином, щоб форма наших колон була приблизно однакова. Далі розробимо двері. Спочатку, мабуть, розробимо двері в наш салон. Обираємо цю поверхню, Shift-D для дубліката, S для масштабування. Обираємо SX для масштабування, SZ трішечки це промасштабуємо, зрушимо це до нижньої частини, GZ використовуючи приблизно ось таким чином. Це у нас буде поверхня для дверів. Ну, я можу трохи цю поверхню збільшити. Так, трохи занадто. Ось щось на кшталт ось такого. Далі ми цю поверхню видавимо командою Extrude. Це у нас буде коробка.
Для того, щоб ця коробка відрізнялась, ми одразу оберемо інший колір. Нехай це буде якийсь темніший колір. Ось таким чином. Так, а далі. Контрол-різак. Ділимо навпіл. Ліва та права кнопка мишки. Обираємо ці два елемента інсертом. Видавлюємо S масштабування за вісю Z. Ось приблизно така. Рухаємо Z ось сюди. Обираємо видавлювання команду Extrude Along Normals у внутрішню частину. Це скляна поверхня, тож ми одразу спробуємо обрати інший колір для нашого скла. Ну, приблизно щось на кшталт ось такого. А далі нам таким самим чином потрібно розробити елементи вікон. Тобто ми обираємо та дублюємо цю поверхню, а після цього ми її будемо якось там масштабувати, SX зрушувати. Так, трошки потрібно, мабуть, це вікошко ось таке, щоб воно було. Видавимо цю поверхню. Одразу теж змінимо колір. Колір зробимо темніший. Так само ми, мабуть, контрол-різак право-ліво, контрол-різак право-ліво. Обираємо з шифтом ці полігони, обираємо команду Insert, команду Extrude, змінюємо теж кольори. Ось такі у нас будуть кольори. Згори ми з вами ці елементи трохи видавимо. Так, здублюємо. Видавимо. Оберемо. Та трішечки відмасштабуємо за потреби. Так, SZ. Щось на кшталт ось такого. Цей елемент я продублюю. Shift D за Z там і встановлю ще у нижню частинку. Так, нібито щось на кшталт ось такого. Але нижню частинку ми трохи тут рушимо за GY. Ось така штука буде. Виділимо всі ці три елементи. Так, чомусь у мене L. Ctrl-L. І я трошки відмасштабую це вікно. Ось таким чином. Так, ми його можемо зрушити. Трішечки продублювати. Ага. Беремо ці елементи Ctrl-L
Сдублюємо за вісю X ось таким чином. Далі, мабуть, ці елементи ми з вами теж можемо посунути. Ну, взагалі, мабуть, та нібито нормально. Продублюємо завісю Z. Так. Продублюємо завісю X. До нижньої частини продублюємо завісю Z. То у нас це двері, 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 двері. Ось. Більш схоже вже на двері. Ще що нам потрібно зробити? Дах. Попрацюємо трохи над дахом. Екструдом видавлюємо цю частку. А потім беремо всі ці елементи та трохи масштабом. Стоп. Екструд, ескейп, масштаб. Ось таким чином прокреслимо цю частинку, а внутрішню зекструдимо. Ну, внутрішню частку, тобто ось таку форму ми з вами отримаємо наприкінці. Ще нам потрібно буде розробити на даху салуна такий бікборд або ще щось якось, воно так, забув як називається. Shift-D здублювали, Escape відключили, S відмасштабували. Цей елемент ось таким чином. Далі ми його посунемо ось сюди. Ага. Скільки він повинен займати місця? Трохи менше. Менше. Так, трошки помасштабуємо. Поділимо Ctrl-різаком на 5 частинок. Ось таким чином. Далі перейдемо до редагування точок. Так, щось я... Ага. Перейдемо до редагування в режимі точок. Якось тут воно дивно виглядає в мене. Беремо ці три точки і зрушимо ось таким чином. Ну, форма. Якась така форма цього елемента у нас буде. Ми її видавимо трохи. Insert там зробимо рамку групову. Ось таку. Та екструдимо у внутрішню зону. І змінимо одразу колір на якийсь більш світленький. Щось на кшталт ось такого, але мені не дуже подобаються пропорції. Тому я ось це трошки зменшу. Так, нібито розробили.
наш салон, наш бігборд, пробачте, на верхній частці цього салону. А далі нам потрібно впорядкувати подвір'я. Ми з вами будемо розробляти наступне. Обираємо цей полігон, дублюємо, та його я відмасштабую, посуну за Y та за X. Ми все це будемо далі ще масштабувати. Цей елемент ми встановимо ось тут приблизно. А з цим елементом точку натискаю для того, щоб наблизитись на додатковій клавіатурі. А що я бажаю отримати з цього елемента? Різаком я його поріжу. Ctrl-R навпіл. Ctrl-R навпіл. Далі оберу ці чотири частки. Я бажаю розробити щось на кшталт бочки. І сьогодні ми розглянемо інструментарій, який дозволяє розробляти форми для нас. Скруглення, наприклад. Цей інструментарій входить до нашого блендера. У нас є такі аддони, які допомагають моделювати. Мають назву ці аддони Mesh Loop Tools. Вони поставляються сумісно з блендером, отже ми з вами просто активуємо цей аддон та закриваємо панель налаштування. Ось таким чином. Далі нам потрібно відкрити кнопочкою N наш бокову панель та знайти цей аддон, який ми встановили. І тут, ви бачите, є команди, завдяки котрим ми можемо наші об'єкти змінювати швидше. Нас цікавить сокол, круг. Ось таким чином ми скруглили полігональну форму. Я її трохи буду видавлювати, масштабувати. Видавлювати, масштабувати. Ось щось на кшталт такого бочонка. Мабуть, я його трохи зменшу. Зменшу за розмірами. Та трошки витягну. Так, ну щось на кшталт ось такого елемента. Далі, наприклад, що можливо з цим елементом проробити, щоб він був схожий на цей бочонок, ми з вами зможемо зробити наступне. Додамо декілька петель. Так, за горизонтом Ctrl-Резак. До гори, Ctrl-Резак, до нижньої частки, ось таким чином. Тут роз'єднано. Так, виділимо всі точки, які тут у нас існують. Merge by distance. Там якась раз. Так, проробили це. І мабуть ми з вами повинні одразу
Ctrl плюс натиснути для того, щоб виділити всі інші частки і змінити теж колір на якийсь більш темний. Ось таким чином, да? Ось ці полігони ми інсотом та екструдом проробимо. Та там у нас повинно бути. Що у нас там повинно бути? Вода. Тобто ось таке голубеньке. Ага. Я зрозумів, чому воно мені не подобається. Бачите, яка річ тут? Не подобається форма. Форма. Верхня. Стоп. Там щось зайве. Ось. Це вже більше схоже на бочку, ніж те, що ніж те, що було прокреслено. Так, з цією формою ми вже, мабуть, закінчили. Далі цей елемент ми будемо протягом нашої сцени трохи тут дублювати. Туди встановимо, кудись туди встановимо. Зрушимо якось ці штуки. Так, роблячи композиції. Далі ми зробимо ще в Дикому Заході, у нас ще що існує, за кактуси. Дублюємо цю поверхню, масштабуємо, зрушуємо її кудись там. Так, так. Зрушуємо її кудись, зменшуємо розмір і будемо розробляти її так само, як тільки що працювали з цією бочкою. Тобто Ctrl-Резак. Так, Ctrл-Резак щось не працює в мене. О! Працював. Поділили навпіл, обрали всі елементи, скористалися формою, надали, скільки ми моделюємо кактус зеленого кольору, і почали видавлювати якусь дивну форму. Трошки я це, ви бачите, поплюжу іноді. Так, протягаємо. Так, ми це догори зрушимо. Так, нібито щось на кшталт ось такого зробимо. Далі. Тут у нас існує бічна поверхня.
раз, два, три, четыре коло, и далі рушимо, використовуючи вже екструди та прогорти, екструди та ротейти, екструди трошки з екструди. Так, це в нас масштабуємо ось таку формочку. Що там повинно ще бути? Можемо тут трохи цю геометрію донарізати. Брати коло, видавити, посунути, прогорнути, видавити, прогорнути, ще там трошки. Так, тут ми трошки контрол-резак обираємо, 4 елементи, його скругляємо, та теж екструдимо форму для наших кактусів. Ну, нібито якась така дивна форма у нас відтворюється. Ми можемо ці кактуси трохи потім різноманітнити та дублювати, встановлюючи їх та прогортаючи за вісю Z, мабуть. Так, рухаємо кудись ось сюди. Можливо, їх ще масштабувати, щоб вони відрізналися якось. Так, кактуси у нас є. І ми ще повинні додати один елемент. Так, обираємо ось тут, дублюємо поверхню, масштабуємо, зрушуємо. Тут ще масштабуємо, зрушимо. Ось сюди ця поверхня буде містити ящики. Якісь завжди там існують ящики, за котрими наші снайпери зазвичай там якось кудись дивляться. Обираємо до екструд за нормалями. Ой. Туди втягнемо та трошки змінимо кольори. Стоп. Знов не встиг. Щось тут з цим кубиком не гаразд.
трошки ми це змінимо за кольором. Так, у нас є ось такі якісь бочки чи коробки. І ми їх продублюємо трішечки. Та ми продублюємо їх ще кудись в задню частину, ось сюди. Ну, отже, ми з вами розробили ось таку модельку. Додамо додаткову геометрію дошок, з яких складається ця будівля. Отже, натискаємо Ctrl-R, різак, та будемо нарізати цю будівлю на приблизно ось таку кількість елементів. За вертикалью та також за горизонталью. Після того, як ми ці елементи наріжемо, ми застосуємо на цих елементах інструмент Фаска, Ctrl-B. З невеличкою відстанню. Далі скористаємось командою екструд видавлювання та скористаємось масштабуванням у внутрішню частку. Ось таким чином створили ось такі пройми. Alt-Z для того, щоб побачити, наскільки далеко ці пройми заходять. Скористаємось ще раз різаком, щоб нарізати горизонтальну геометрію та, можливо, одразу нарізати вертикальну геометрію. Скористаємося інструментом пересування режиму ребер для того, щоб трохи позмінювати напрями цих ребер. Ну, трошки ми їх посуваємо. Щоб утворилась деяка нерівномірність. Щось на кшталт ось такого. Так, це ми все попсували. Далі обираємо
з альтом цю геометрію. Та спробуємо теж скористуватись Ctrl-B для творення фасочок. Екструдом та масштабуванням у внутрішню частину. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Можете Alt-Z натискати, потім це ще можливо масштабом регулювати так, як нам з вами буде потрібно. Отже, невеличка геометрія з таким чином у нас була відтворена. Далі ще можливо трохи посунути саме ці балки. Далі можливо трохи у режимі ребер деякі з цих ребер позрушувати, щоб ця геометрія не виглядала однаковою. Ну, думаю, що для першого разу цього взагалі теж може вистачити. Можливо, трохи це промасштабувати десь. Ну, це ось щось на кшталт ось такого. Ну, а я вам дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.